Безпечний прихисток на ніч. На Прикарпатті розгорнули пункти ночівлі для переселенців, які прибувають в область надвечір і проїжджають її транзитом. В самому Франківську таких є 4, а загалом в області – 30. І розмістити у них за потреби можуть понад 1000 осіб. Заявки на тимчасове перебування приймають безпосередньо у координаційному штабі або ж за номерами гарячих ліній. Такі нічні перебування в тих закладах розпочинаються з 19-ї години, де ми вже приймаємо заявки протягом цілого дня. Телефонують безпосередньо в координаційний штаб, телефонують на наші гарячі лінії, які працюють цілодобово. Вони нас вже повідомляють, що ми приїдемо до вас біля 8-ї години вечора, наприклад, чи 9-ї. Особливо це популярно, якщо вже починається комендантська година. Ми всіх спрямовуємо людей на ці об'єкти. Працюють такі пункти на базі закладів соціальної сфери. Утім, це, наголошують чиновники, лише одноденний притулок. Надалі людям, які вирішать залишитись в області, шукатимуть умови для більш тривалого проживання. Звичайно, що це є мінімалізм, це є розгорнуті ліжко місця, звичайно, що є душові кабінки, є харчоблоки, де вони можуть повечеряти і наступний день поснідати, тому що на наступний день до 12-ї години вони ще можуть перебувати в цих об'єктах. Далі на другий день ми безпосередньо з ними вже спілкуємося, тому ми виясняємо, чи вони мають де проживати, чи вони далі будуть транзитом проїжджати нашу область, але серед них є такі люди, які залишаються у нас в Івано-Франківській області, тому безпосередньо ми вже з ними працюємо над тим, щоб розселити на ті об'єкти, де є вільні місця. Загалом на сьогоднішній день Прикарпаття уже прийняло понад 70 тисяч вимушених переселенців. Наталія Лозова, Андрій Гаргара, телеканал 402.